Доброго часу доби, вас вітає Медфлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. Що таке гіпермобільність? Гіпермобільність – це надмірна гнучкість суглобів із перерозгинаннями в них. Коли суглоби рухаються більше, ніж у нормальному діапазоні. Гіпермобільність може бути єдиним проявом особливостей генотипу людини, а може бути і не єдиним. Таке перерозгинання виникає внаслідок слабкості зв'язок, що в свою чергу стали слабшими внаслідок генетично детермінованого дефекту утворення колагену. Колаген – це такий білок, з якого утворюються волокна – сполучної тканини. Сполучна тканина, в свою чергу, дуже необхідна для організму. Сполучна тканина – це така тканина, взагалі, яка виконує багато функцій у нашому організмі. Це і трофічна функція, так як сполучна тканина бере участь в обміні речовин – кров, лімфа, жирова. Тому в таких видах сполучної тканини багато міжклітинної речовини. Також захисна функція – є такі клітини сполучної тканини, які здатні до фагоцитозу і беруть участь в імунітеті. Ну, опорна утворює саме зв'язки, сухожилля, хрящі, і саме функція опорна буде забезпечуватись у великій кількості саме волокнами, колагеновими, еластиновими волокнами. І так, як при гіпермобільності страждає безпосередньо утворення колагенових волокон, то і виникають різні порушення міцності цих сухожиль, зв'язок і сама гіпермобільність, тобто ось ці розхитування такі суглобів. Окрім цього, сполучна тканина бере участь у загоюванні ран, бо має найвищу здатність до регенерації, і саме тому сполучною тканиною будуть заміщуватись дефекти шкіри, наприклад, якщо це глибокі рани, аж до базальної мембрани епітелію, то вони вже будуть заміщуватись сполучною тканиною, утворюватиметься рубець із щільної волокнистої сполучної тканини. Так само, наприклад, після інфаркту міокарда сполучна тканина заміщує некротизовані міокардіоцити, точніше кардіоміоцити. Це м'язові клітини, специфічні саме серцевого м'яза. І вони помирають при інфаркті міокарда, при тромботизації коронарної судини і заміщуються таким чином сполучною тканиною. Тому про таку сполучну тканину вам потрібно ось таке знати, тому що це досить важлива тканинка. Але відійшли так від сполучної, повертаємось до гіпермобільності. Зазвичай для багатьох, хто має гіпермобільність, вона непомітна. Або навіть ті, хто мають таку особливість, навіть колись вихвалялись цим у дитинстві, показуючи, як вони можуть завернути свій палець чи вигнути лікоть. Якщо людина не має скарг у вигляді болю у суглобах, порушення рухливості та інших проявів, це вважається конституційною особливістю даної людини. Якщо ж у людини є скарга з боку суглобів у поєднанні з гіпермобільністю, це класифікується як порушення спектру гіпермобільності. Він ще в свою чергу буде поділятись на загальну, периферичну, локалізовану і так далі. Якщо окрім болю у суглобах пацієнт має прояви якихось порушень внутрішніх органів, це говорить на користь синдрому Еллерса-Данлоса. Отже, ми зрозуміли, що в основному люди, які мають гіпермобільність, не мають якихось ще скарг. Ну, просто така у них особливість – гіпермобільність. Але у них може виникати і біль. Чому виникає біль?
так як відбуваються деякі структурні зміни уражених суглобів, м'язів, сполучної тканини. Це може бути невропатичний біль, може бути порушення пропріоцепції, м'язова слабкість. Тобто пропріоцепція – це такий вид чутливості глибокої, яка необхідна саме для коригування м'язової сили, коригування рухів і так далі. Це така чутливість, яка передається з м'язів і суглобів до нашого мозку, сприймається в тому числі мозочком для того, щоб регулювати наші рухи. Ось, і часто у людей з гіпермобільністю ця пропріоцепція досить таки, ну, не настільки виражена. Плюс у таких людей є така собі м'язова слабкість деяка. Також зараз сучасні теорії підкреслюють важливість локалізованого біохімічного перевантаження і хронічної травми м'яких тканин через в'ялість суглобів та нестабільність у них, так як ми сказали, що йде порушення саме колагену, перерозгинання цих суглобів, вони такі нестабільні, то відбуваються також повторні мікротравми, що може призвести до зміненої кінематики, яка в свою чергу буде викликати перевантаження на деякі частини суглоба і подальше ураження м'яких тканин, що проявляється як артралгія, тобто біль у суглобах. Може бути також дифузний біль, опорно-руховий, у м'язах і так далі. Отже, давайте спершу зробимо такий маленький висновочок. Тобто, гіпермобільність може бути без будь-яких проявів, просто гіпермобільність. Це називають конституційною особливостю, є варіантом норми. Може бути з болем, і це називають уже порушеннями спектру гіпермобільності. І може бути такий собі досить цікавий варіант, який називається синдромом Еллерса-Данлоса, і по нього ми трохи детальніше поговоримо. За статистикою, така надмірна гнучкість зустрічається переважно у жінок. Ступінь поширеності становить 5-7% від загальної кількості населення, але з кожним роком кількість людей з цим синдромом зростає. Найбільш поширений цей синдром у східних народів, особливо в Азії та Африці. У країнах Європи таких людей значно менше. Так як синдром гіпермобільності суглобів – це системне незапальне захворювання сполучної тканини, зрозуміло, що причина тут генетична. Хоча основна генетична причина гіпермобільності невідома, схоже, що вона має аутосомно-домінантний тип успадкування. Це означає, що людині потрібна лише мутація, зміна в одній копії відповідального гена в кожній клітині, щоб це якось вплинуло. Тобто, людина може успадкувати мутацію від хворого батька або матері. Або у неї самої може виникнути ця мутація, якщо батьки були здоровими, але народилась дитина з цією мутацією, і вона вже є носієм її. І може передати її так само своїм нащадкам. Людина з гіпермобільністю має 50% шансів передати мутований ген своїй дитині з кожною вагітністю. Треба розуміти, що ступінь гнучкості у всіх людей досить різний, і у різних людей можуть зустрічатись різні ускладнення та супутні симптоми такої гіпергнучкості. Що я маю на увазі під супутніми симптомами? Саме те, про що ми говорили. Тобто, у людини, окрім гіпермобільності і болю в суглобах або відсутності цього болю, можуть бути ще деякі симптоми, і саме це виникає при синдромі Еллерса-Данлоса. Тобто досить системного такого захворювання, яке включає не тільки слабкість і гіпермобільність, слабкість зв'язок, гіпермобільність суглобів, але й ще і різні супутні такі ознаки, які характеризуються слабкістю сполученої тканини багатьох органів внутрішніх, окрім саме опорно-рухового апарату. Ще один цікавий факт – це кореляція гіпермобільності та тривожності. Люди, які мають порушення спектру гіпермобільності, мають підвищену схильність до тривожності, за даними досліджень.
Під час дослідження пацієнтів із гіпермобільністю суглобів тривожність була виявлена у 70% пацієнтів, порівняно із 20% захворюваності у контрольній групі за віком та статтю. Під час подальшого дослідження зворотного контролю випадків гіпермобільність суглобів виявлялась в 17 разів більше захворюваності у пацієнтів з діагнозом тривожність, порівняно із віковим та гендерним контролем без тривожного діагнозу. Ця кореляція між афективним станом та спадковими умовами гіпермобільності нещодавно була позначена нейрокогнітивний фенотип. Ви можете про нього ще дещо детальніше подивитись у описі до відео. Синдроми Елерса-Данлоса – це група рідкісних спадкових захворювань, які вражають сполучну тканину. Симптоми синдромів Елерса-Данлоса досить різноманітні, так як взагалі синдромів Елерса-Данлоса дуже багато. Але є декілька таких загальних симптомів. Це, по-перше, збільшення діапазону рухів суглобів, тобто гіпермобільність їх, як ми вже говорили. По-друге, це розтягнута шкіра, тобто шкіра, яка схильна до розтягнень. Якщо ми, наприклад, візьмемо складку шкіри на тильній стороні долоні і намагатимось її відтягнути від долоні, то у таких людей вона відтягнеться на досить величеньку відстань, а не на декілька сантиметрів. Так само така шкіра буде тендітна, тоненька, досить схильна до травматизацій. Там будуть швидко утворюватись синці. А взагалі синдром Елерса-Данлоса, знову ж таки, може впливати на людей різними способами. Це буде залежати від ступеня вираженості цих мутацій. І для деяких такий стан протікає відносно легко, і вони майже не помічають ніяких особливостей, а для інших симптоми можуть призвести навіть до інвалідності. І зараз я приведу вам такий невеличкий приклад, дуже коротеньке відео. Продовження ви можете подивитись за посиланням у описі, де люди розповідають про синдром Елерса-Данлоса, який є у них, і про їх такі основні скарги з цього приводу. Neck, both of my shoulders, both of my kneecaps, my hip, the MCP joint on my hand and the top of the finger, most of my body at certain times has come out. It's caused my digestive tract to be paralyzed and I've been fed through every type of tube feeding that there possibly is. For me, it's mostly my legs that have constant chronic pain that gets worse whenever I'm standing up. At my worst, it felt like I had broken glass in my hips. A lot of my organs were starting to shut down. I couldn't heal from injuries. My hair was falling out. We're born with this and we will never be free of it while we're alive on the planet. Існує 13 типів синдрому Елерса-Данлоса, і більшість з них є рідкісними. Ми з вами поговоримо про синдроми гіпермобільності Елерса-Данлоса, які є найбільш поширеними. Перший – це гіпермобільний синдром Елерса-Данлоса. Він є найпоширенішим типом. Люди з таким типом можуть мати, по-перше, гіпермобільність суглобів. По-друге, нестабільність суглобів. Вони легко можуть вивихатись, розхитаність цих суглобів. Може виявлятись біль в суглобах, клацання суглобів, сильна втома навіть після незначних навантажень. Шкіра, на якій легко утворюються синці, навіть від досить таки несильних ударів або таких дотиків навіть. Можуть виявлятись також проблеми з травленням, такі як печія та закреп, запаморочення, прискорене серцебиття після вставання, проблеми з внутрішніми органами, такі як або пролапс мітрального клапану, досить рідко зустрічаються.
Проблеми з контролем сечового міхура, наприклад, нетримання сечі. Наразі немає жодних тестів, які б підтвердили, чи є у когось гіпермобільний тип цього синдрому. Плюс людина може мати далеко не всі ці симптоми, адже вони залежать від того, наскільки великі зміни в генах, які приймають участь у регуляції структури та вироблення колагену. Діагноз ставиться на основі історії хвороби людини та фізичного огляду. Наступний тип – це класичний тип синдрому Ларса-Данлоса. Класичний тип менш поширений, ніж гіпермобільний, і має тенденцію більше впливати на шкіру. Люди з ним можуть мати розтягнуту шкіру, тендітну шкіру, яка легко тріскається, особливо на чолі, колінах, гомілках, ліктях, гладку, таку оксамитову шкіру, на якій, знову ж таки, легко утворюються синці, рани, які повільно гоються і залишаються широкі рубці. Можуть бути схильність до випадіння органів, гриж і так далі. Наступний тип – судинний. Судинний тип є більш рідкісним і часто вважається найсерйознішим. Він впливає на кровоносні судини та внутрішні органи і може призвести до їх розриву, спричинити небезпечну для життя кровотечу. Люди з таким типом можуть мати шкіру, на якій дуже легко утворюються синці, тонку шкіру з дрібними кровоносними судинами, особливо у верхній частині грудей, ногах, тендітні кровоносні судини, які можуть випинатись або розриватись, що призводить до серйозної внутрішньої кровотечі. Ризик проблеми з органами, такими як розрив кишечника, матки на пізних термінах вагітності, частковий колапс легенів. Можуть бути гіпермобільні пальці рук, ніг і незвичайні риси обличчя, такі як тонкий ніс і губи, великі очі і маленькі мочки вух. Також можливе варикозне розширення вен і уповільнення загоєння ран. Ще є кіфосколіотичний тип синдрому Ларса-Данлоса, який, знову ж таки, зустрічається рідко. Люди з цим типом можуть мати викривлення хребта. Це починається в ранньому дитинстві і часто погіршується в підлітковому віці. Такий собі кіфосколіоз. Тобто виражений вигин назад хребта, а також в бік. Також гіпермобільність суглобів, розхитані, нестабільні суглоби, які легко вивихаються, слабкий м'язовий тонус з дитинства, що може спричинити затримку в сидінні та ходьбі або труднощі при ходьбі, якщо симптоми погіршуються. Ще раз наголошую. Усі ці симптоми майже неможливо зустріти у однієї людини, а синдроми об'єднані досить умовно, адже такі мутації дуже індивідуальні і у більшості випадків їх результати неочевидно помітні. Плюс в основному у пацієнтів не буває настільки виражених симптомів, настільки небезпечних для життя. Отже, давайте більш детально поговоримо про гіпермобільний, найбільш розповсюджений тип синдрому Ларса-Данлоса. Найчастіше при цьому синдромі перші скарги виникають в період найбільш інтенсивного росту, тобто приблизно 14-18 років. Таких підлітків починають турбувати біль в суглобах, частіше коліни, гомілковостопних, дрібних суглобах кистей або в хребті. Болі можуть бути від помірних до дуже сильних. Нерідко у таких тінейджерів виявляють сколіоз, хронічну втому стоп, плоскостопість. Хворі можуть мати високу схильність до частих травм, розтягнення, підвивихи суглобів. До речі, ці симптоми, особливо якщо вони з'явились в молодому віці, можуть так само спонтанно зникати, як і з'являтись. Тому раніше їх помилково відносили до болів зростання. Як діагностують гіпермобільність? Визначити, чи є у людини синдром гіпермобільності суглобів, лікарю допомагає просте скринінгове дослідження за методом Бейтона. Лікар просить юного пацієнта або не юного зробити 5 різних видів рухів і оцінює їх виконання. Справ 9, оскільки кінцівки у нас парні.
За кожен рух, який демонструє підвищену гнучкість, налічується 1 бал. Говорити про наявність синдрому можна, якщо крім болю в суглобах у людей набираються 4 бали і вище, а у тих, кому за 50 – від 1 до 3 балів. Вправи, які виконуються для цього тесту, такі. Перший – відігнути мізинець назад, 1 бал, якщо кут відхилення більше 90 градусів. Другий – відігнути великий палець кисті, 1 бал, якщо той легко торкається внутрішньої сторони передпліччя. Третій – випрямити руку, 1 бал за перерозгинання в ліктьовому суглобі більш ніж на 10 градусів. Четвертий – випрямити ногу, 1 бал за перерозгинання в колінному суглобі більш ніж на 10 градусів. П'ятий – нахил тулуба вперед при прямих ногах, 1 бал за торкання долонями підлоги. Однак при відсутності скарг з боку опорно-рухового апарату надмірна рухливість суглобів в порівнянні із середнім показником може розглядатись як конституційна особливість і навіть вікова норма. Тому не все так однозначно, якщо у вас є гіперрозгинання у суглобах, але немає болю, вивихів та інших скарг, не потрібно ставити собі діагнози. Перш ніж призначати лікування, потрібно провести диференційну діагностику. Її мета – виключити інші захворювання, при яких також можуть страждати суглоби – деформуючий артроз, ревматоїдний артрит та інші. Пацієнту доведеться зробити рентгенографію суглобів обов'язково симетричних на обох руках чи ногах, КТ або МРТ, і здати загальний клінічний аналіз крові. Лікування. Якщо людині все ж таки діагностували синдром гіпермобільності суглобів або взагалі будь-який синдром Ehlers-Danlos, то якогось специфічного лікування йому не буде. Адже генетичні хвороби в наш час лікуються симптоматично. Ну, дуже-дуже рідкісні, в принципі, можуть лікуватись і за методикою молекулярно-генетичних різних препаратів і так далі. Таким людям призначають консультації лікарів, які нададуть їм свої рекомендації. Фізіотерапевт може навчити вправам, які допоможуть зміцнити суглоби, уникнути травм і впоратися з болем. Ерготерапевт може допомогти керувати повсякденною діяльністю. Консультування та когнітивно-поведінкова терапія можуть бути корисними, якщо людині важко впоратись з тривалим болем. Для деяких типів регулярні сканування, що проводяться в лікарні, можуть виявити проблеми з внутрішніми органами. Генетичне консультування може допомогти дізнатись більше про причину захворювання, як воно успадковується, які шанси передати дітям. Також при гіпермобільності можна застосовувати різні вправи, які легко знайти в інтернеті і які допоможуть не тільки людям, які мають діагноз синдрому гіпермобільності з болем та конкретними проблемами, а й людям, які бачать, що вони досить гнучкі, які можуть підвертати ноги при ходьбі і які не вміють достатнім чином контролювати свої глибокі м'язи ніг для коректних рухів. Важливо включити щоденні вправи при таких станах. Це мають бути контрольовані вправи, які охоплюють декілька основних груп м'язів. Хоча ви можете зробити більше, почніть із гарного контролю над цими м'язами. Ці вправи вимагають мінімального обладнання і дозволяють вам зосередитись на пошуку потрібних м'язів і їх роботі. Аби краще відчувати свої опорно-рухові моменти і більше контролювати їх. Аби не було надмірного гіперрозгинання у суглобах і не було їх травматизації. Ще деякі поради при гіпермобільності. Намагайтесь думати про рухи, які ви робите, йдучи по вулиці, наприклад, і контролювати їх. Використовуйте візуальний зворотний зв'язок, коли це можливо. Тобто дивіться, як ви ходите, як ви ставите ноги і так далі. Для вас також будуть корисними вправи з ізометричними скороченнями м'язів, що означає напруження м'яза, який нікуди не рухається.
Також, чи допомагає якось дієта, там певна їжа при гіпермобільності? Наявні дані не виявляють зв'язку між гіпермобільністю та дієтою чи різними біологічними добавками. Але існує певна кореляція між синдромом Еллерса-Данлоса та харчовою алергією, а також гіпермобільністю та шлунково-кишковими захворюваннями, такими як синдром подразненого кишківника. Гіпермобільність і синдром Еллерса-Данлоса часто означають, що м'язи, які допомагають роботі кишечника, також ослаблені, що сприяє проблемам з травленням. Доведено, що адаптація та моніторинг дієти допомагають усунути ці симптоми. Також деякі дані свідчать про те, що добавки, що підвищують колаген, можуть бути корисними, але наукових доказів цьому немає. В будь-якому випадку треба робити те, що змушує людину почувати себе добре, і індивідуально це для кожної людини. Деякі інші поради, які допоможуть вам піклуватись про своє тіло та можуть зменшити симптоми, включають: по-перше, у свій раціон потрібно включити більше пребіотиків. Вони містяться в багатьох продуктах харчування, включаючи продукти ферментовані, такі як йогурт, кефір, місо або квашена капуста. Також споживання великої кількості антиоксидантів, клітковини, зелених овочів, зернових, бобових. Уникайте рафінованих вуглеводів і цукру, а також алкоголю та штучних підсолоджувачів, які подразнюють кишечник. Отже, не все так однозначно з цією гіпермобільністю. У когось це конституційна особливість тіла, яка не призводить до ускладнень та ніяк не впливає на життєдіяльність. А для когось це важкий симптом, що призводить до вивихів, перерозтягнень м'язів та сухожиль, болей. В когось це скоруминуче явище, характерне для підліткового, молодого віку, а в когось це проблема на все життя, яка, окрім всього, ще й може супроводжуватись іншими проблемами – зі шкірою, судинами, шлунково-кишковим трактом, синдром, з яким необхідно уживатись. Дякую вам за увагу, з вами була Медфлешка. До побачення, телебачення!